2016 рік став періодом загострення кібервійни. Він також став роком об'єднання українських IT-активістів. Групи програмістів Falcons Flame, Trinity, RuHeit, окремі активісти кіберхунти та інші волонтери заснували потужний український кіберальянс, який вивів український хак-активізм на світовий рівень. 90% операцій українського кіберальянсу мають оперативну важливість. Ланцюжки викритих систем противника виводять на нові рівні і зв'язки між агентами агресора, тому лише 10% стає об'єктом гласності. Інформнапалм став провідником аналізу та донесення цієї інформації до широкої міжнародної аудиторії. Поєднання можливостей хак-активістів українського кіберальянсу та креативного інформаційного супроводу стало для агресора потужним ударом. Давайте згадаємо, які гучні операції UCA закарбовані в історії українського хак-активізму 2016 року. Представник групи RuHeit. У січні 2016 року група RuHeit провела операцію по зламу SMS-листування сотень тисяч росіян. Представник групи Falcons Flame. У березні 2016-го ми зламали телефон спецпризначенця Російської Федеральної служби виконання покарань. Завдяки фото, які містили повні екзів-дані, а також відео з його телефону, вдалося встановити незаперечну участь спецпризначенця у бойових діях на сході України. Крім того, було проведено злам та дефейс офіційного сайту так званого Міністерства закордонних справ Російської терористичної організації ДНР. Квітень 2016-го пройшов дуже продуктивно. В рамках операції «Донбас Лікс» групи «Falcons Flame» і «Trinity» провели близько сотні успішних зламів сторінок та поштових скриньок бойовиків, пропагандистів та їхніх кураторів, а також зламали поштові скриньки терористичних організацій Донбасу та їхніх російських кураторів. Десятки гігабайтів корисної інформації стали надбанням хак-активістів. Злам поштових скриньок організації «Союз добровольців Донбасу», куратором якої є колишній прем'єр-міністр терористичної організації ДНР, політтехнолог, генерал-майор ФСБ РФ Олександр Бородай, призвів до того, що анкети, ксерокопії документів та численні звернення найманців і російських військовослужбовців стали зброєю, яку ми можемо використовувати проти них. Ця інформація була частково оприлюднена в публікаціях «Інформнапалм». У квітні також зламали телефон російського військовослужбовця і отримали докази, що ЗС РФ використовували станцію Р-330Ж «Житель» у боях за Дебальцеве. Були оприлюднені знімки робочого терміналу цієї станції. Група RuHeit опублікувала у відкритому доступі проєкт доповіді про основні напрями державної регіональної політики в Російській Федерації. Про підготовку цієї доповіді 29 квітня повідомила голова Ради Федерації Валентина Матвієнко. Потужним ударом по російській пропаганді став злам та дефейс інформаційної агенції «Анна Ньюз», сайт якої понад 5 діб не працював. Частина інформації була остаточно знищена. Привіт всім. Ви на станції Львовського метро. На сторінках зламаного сайту розмістили відеозвернення, в якому використали мем «Львівське метро», обігравши кадр з німецького трилера «Хто я?». У своєму відео українські хак-активісти звернулися до українського суспільства із закликом консолідуватися в боротьбі проти агресора. Відео мало великий суспільний резонанс. Понад 270 тисяч переглядів на відеохостингу YouTube. Було перекладено 6 мовами світу. Також його активно демонстрували в новинах українських телеканалів та оприлюднили понад 100 інформаційних ресурсів і ЗМІ. Це звернення стало поштовхом до створення українського кіберальянсу, під проводом якого хак-активісти різних груп об'єднали свої зусилля. І вже у травні 2016 року український кіберальянс провів низку потужних операцій зламу ворожих систем та сайтів. Операція 9 травня та операція 18 травня викрили цілу мережу ресурсів окупаційної влади Криму, окупованих районів Луганської та Донецької областей. На ворожих ресурсах ми розмістили наші нові відеозвернення. Дай Боже, і ми знову в Львовському метро. Паралельно з цим група RuHeit провела успішні диверсії в країні агресора і окупанта. Проукраїнські хакери добрались до Оренбурга. Поліція возбудила уголовне діло. Провели серію атак на державні інформаційні ресурси Оренбурзької області РФ, що передавали стихійним мітингам у Казахстані.
Хакеры захватили сразу 3 домена правительства области. Разблокировать сайты удалось лишь на следующий день. А также атаки на державні сайти структур Челябинської та Белгородської областей Росії. У червні 2016 року Кіберальянс передав волонтерам міжнародної спільноти «Інформнапалм» величезний масив даних, добутих зі зламаних поштових скриньок і хмарних сховищ російських журналістів та пропагандистів. Було оприлюднено листування російських пропагандистів на тему MH17 про обстріли української території та спроби інформаційного впливу росіян, спрямованого не тільки проти України, але й проти США. Зокрема, було розкрито цікаві подробиці роботи журналіста і пропагандиста Державного першого каналу РФ Сергія Зеніна, а також інформацію про його співпрацю із Russia Today та спроби дискредитації Агентства національної безпеки США. До 20-ї річниці прийняття Конституції України Кіберальянс провів нову операцію – День Конституції. У ході операції за декілька годин було зламано 17 ресурсів російських терористів та розміщено на їхніх сайтах нове відеозвернення із львівського метро. Обережно, двері зачиняються. Caution, the doors are closing. Привіт всім із львівського метро. Липень 2016-го пройшов не менш продуктивно. Було розкрито, як помічник депутата Держдуми РФ фінансує інформаційні ресурси терористів. Зламана схема координації російських пропагандистів, завдання, оплата, звіти потрапили у відкритий доступ. Крім того, хак-активісти вперше зламали сервер документообігу Департаменту Міністерства оборони Російської Федерації та викрили дані щодо забезпечення державного оборонного замовлення РФ. Серпень 2016-го продовжив парад зламів бойових пропагандистів РФ. Знову зламали скриньки Геннадія Дубового, який відомий своїми істериками після зламу його сторінок у соціальних мережах. Українці працюють жорстко і ціленаправленно. Постоянно нас банять в Фейсбуці, в інших соцсетях, постоянно чинять тільні козні. Ось тепер убили мою страницю. Ще зламали особисте листування бойовика терористичної організації ЛНР з позивним «Грім». І завдяки цьому викрили підготовку провокації у Львові на День Незалежності України. До Дня Незалежності України хак-активісти Кіберальянсу здійснили дефейс 25 сайтів проросійських організацій та офіційних сайтів терористичних угруповань ЛНР-ДНР. На ворожих сайтах було розміщено контент з привітанням України з Днем Незалежності. Початок вересня 2016 року ознаменувався зламом ще 11 ворожих ресурсів. У вересні український кіберальянс провів масштабну операцію, присвячену Дню програміста. За одну ніч ми знищили або провели дефейс понад 33 сайтів ворога. На багатьох пропагандистських ресурсах російських терористів вбудували відеографіку «Інформнапалм» з демонстрацією ідентифікації 33 типів озброєння та військової техніки РФ на Донбасі. А також вмонтували інші відеоролики, які викривали незаперечні докази військової агресії Росії проти України. Крім цього, хак-активістам вдалося отримати доступ до поштових адрес 13 регіональних відділень так званої воєнної комендатури терористів ДНР. Протягом 2 місяців дані з цих скриньок оперативно передавали для аналізу волонтерам «Інформнапалм», співробітникам Центру «Миротворець», а також українським силовикам, СБУ та силам спеціальних операцій України. У цей же період ми заблокували низку ворожих сайтів та груп у соціальних мережах, які були афільовані з управлінням спеціальних операцій Центру спеціального призначення ФСБ РФ, адреса штаб-квартири Москва, проспект Вернадського. Отримали беззаперечні докази причетності ФСБ РФ до підготовки та розміщення антиукраїнського інформаційного контенту в мережі інтернет. У жовтні 2016-го Кіберальянс розкрив 240 сторінок електронного листування одіозного ватажка банди «Призрак» терористичної організації ЛНР Олексія Мозгового. Листування продемонструвало, що напередодні своєї ліквідації Мозговий був повністю залежним від наказів агента з позивним «Дєва». Ми також розкрили перехоплене листування та відео з телефону ліквідованого ФСБ РФ ватажка терористів Арсенія Павлова «Мотороли». Розслідування цієї теми призвело до великого суспільного резонансу. Понад 500 000 читачів із Російської Федерації переглянули листування та оприлюднені відео. Не обіжайся, гнідо мусорська. Я просто год вдома не був з сім'єю.
обещаю тебе, что обязательно в следующий раз куда-нибудь сходим. А так... Початок листопада 2016-го став визначальним у контексті проведення операції «Сурковлікс». Дані, які ми добули з поштових скриньок приймальні апарату помічника президента Російської Федерації Владислава Суркова, призвели до великого міжнародного резонансу. І поки в Україні медіаспільнота глузувала з незручних для них подробиць співпраці низки українських політиків і журналістів з російським агресором, у західних ЗМІ подробиці листування Суркова спричинили справжній вибух. Обидва оприлюднені дампи листувань помічника президента Російської Федерації були верифіковані. Їхню справжність підтвердили міжнародні організації. Автентичність даних підтвердили експерти міжнародних структур «Інформнапалм», «Белінгхед», «Атлантік Каунсіл» та багато інших. Публікації про злами канцелярії Суркова вийшли на шпальтах газет та сторінках всесвітньо відомих ЗМІ, зокрема BBC, Time, Daily Mail, The Times, Радіо Свобода, The Guardian та інших. Дещо кумедно було читати інтерв'ю деяких західних експертів, які робили припущення, що за зламом стоять спецслужби США. Через те, що, на їхню думку, відео, яке супроводжувало публікацію «Сурковлікс», зроблене на високому професійному рівні і перекладене кількома іноземними мовами. Тобто інформаційний супровід операції Українського кіберальянсу волонтерами міжнародної спільноти «Інформнапалм» оцінили як роботу спецслужб США. Злам поштового листування так званого Міністерства вугілля і енергетики окупованих районів Донеччини розкрив плани окупантів на вугільну промисловість Донбасу. Окупанти планують ліквідацію більшості підприємств в регресивної галузі та часткове вивезення українського шахтного обладнання і робітників шахт на роботи в Росію. Кінець листопада було відзначено новим зламом систем Департаменту Міністерства оборони РФ. Було вилучено конфіденційну інформацію про забезпечення державного оборонного замовлення Російської Федерації у 2015-16 роках. Грудень 2016 року пройшов у рамках масштабної операції «Фроловлікс». Розкрили 5 із 7 епізодів листування, вилучених з поштової скриньки заступника директора Інституту країн СНД, прес-секретаря Союзу православних громадян, воцерковленого експерта Кирила Фролова. Кіберальянс викрив листування Фролова періоду 1997 року 2016 років. Завдяки цьому вдалося виявити факти підготовки агресії Росії проти України задовго до 2014 року. Інтервенція проводилася на вищому рівні через церкву Московського патріархату. Духівників, яких підкладали під українських політиків вищого рівня, медіаспільноту та активістів, яких координували російські куратори. У листуваннях викрито тісні зв'язки Фролова із радником президента РФ з питань регіональної економічної інтеграції Сергієм Глазьєвим, патріархом московським Володимиром Гундяєвим, АК Кіріл, а також членом Ради зовнішньої та оборонної політики, депутатом нелегітимної Державної думи РФ та директором Інституту країн СНД Костянтином Затуліним. У листах також фігурують сотні інших прізвищ, так чи інакше пов'язаних з підривною діяльністю організації «П'ятої колони Росії» в самій Україні. На новорічні та різдвяні свята у січні 2017 року «Кіберальянс» та «Інформнапалм» привітали українців розкриттям подробиць ще однієї важливої спецоперації. Ми перехопили дані, які пересилалися між начальником розвідки 2-го армійського корпусу окупаційних військ на Донбасі, 12-тим командуванням резерву ЗС РФ, що у місті Новочеркаськ, і розвідувальними підрозділами, які діють в інтересах корпусу. Це російська безпілотна авіація, підрозділи радіоелектронної розвідки і космічна розвідка. Протягом тривалого часу волонтери і активісти практично на льоту аналізували отриману інформацію і передавали її українським військовим. Частина інформації втратила оперативну важливість і була оприлюднена як нові незаперечні докази російської військової агресії. Зокрема, це використання штатних російських військових безпілотників для ведення розвідки та коригування роботи артилерії окупаційних військ РФ проти України. Це лише незначна частина досягнень хак-активістів Українського кіберальянсу та волонтерів, які можна розкрити за результатами минулого 2016 року. Будь-якого російського ведмедя, який вліз до української пасіки, можна перемогти влучними атаками зграї бджіл. Головне – активно діяти,
бо на нашому боці правда і вищі сили. Єднаймося, хай полум'яний 2017 рік принесе ще більше перемог. Слава Україні!